У Дніпрі комунальники вимагають у власників гаражів перефарбовувати їх у світло-сірий колір і навести лад на прилеглій території. Відповідні смс-повідомлення люди отримали на свої мобільні телефони від КП «Благоустрій» міської ради. Сірий колір в адміністрації міста обрали не випадково, це колір інфраструктури більшості комунікаційних елементів Дніпра. Руслан Мороз, начальник інспекції з питань благоустрою, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, що більшість власників навіть офіційно оформлених гаражів не виконують умов договору і не стежать вчасно за своїм майном. Тож на виході маємо кольорову какофонію. У загальній масі зелені, сині, червоно-коричневі та навіть сріблясті гаражі. Чому терміново? Та тому, що з тих пір, коли ви, підписуючи договір, зобов'язалися утримувати прилеглу територію в порядку і своєчасно фарбувати свій гараж, пройшло від півтора до двох років. Конкретні терміни не встановлювали свідомо. Розуміємо, що у кожного є свої обставини. Будь ласка, повертайтеся з гостей, відпусток, дач, візьміть граблі, віник, пензлик і зробіть красу на маленькій території, замість того, щоб шукати причину, аби цього не робити.